Пентагон таємно розширює постачання військової допомоги Ізраїлю, зокрема постачаючи більше ракет з лазерним наведенням для бойових вертольотів «Епечі» та 155 мм снарядів, а також приладів для нічного бачення та боєприпасів для підриву бункерів типу М141. Про це повідомляє інформаційне агентство Bloomberg. Неофіційно повідомляється. Що ці поставки виходять за рамки загальновідомих поставок ракет для систем Залізний купол та розумні бомби від компанії Боуих? Конкретні деталі щодо постачань зброї для Ізраїлю в рамках боротьби з Хамас включені до документа під назвою Прохання вищого керівництва Ізраїлю, який датований кінцем жовтня і розповсюджується в Пентагоні. З інформацією з цього документа, яку оприлюднили засоби масової інформації. Зброя вже на шляху або в процесі постачання зі складів у США та Європи. На кінець жовтня, наприклад, було доставлено 36 тисяч боєприпасів для 30 міліметрових армат, 1 800 боєприпасів для підриву бункерів М141 і щонайменше 3 500 приладів для нічного бачення. Представник Пентагону відмовився коментувати деталі. Але в заяві Міністерства оборони США зазначено, що допомога в галузі безпеки продовжує надходити майже щодня.